Стрибнику Петра Могили, що зберігався в Мовчинському монастирі Путильського повіту, у Воскресенській церкві, зберігся тревник, власне, який подарований, зберігався тревник, який подарований Мазепою, Іваном Мазепою, ще не будучи, бо він не був ще гетьманом. І там зберігається дедикація, власне, напис, який Орлоплен вважає, що це, мабуть, не перший відомий нам вірш і грамотика Івана Мазепи. «Гди будеш по сей книзі благого благати, тако не рач мою і мене в час забивати. Іван Мазепа, полковий ОСУ». Як в пеклі пробив.
вернє буде служити. Не гніможу, як мухи, і дурні плухи, матці буде Матці буде.